Допомога дітям, які опинилися у скрутних життєвих ситуаціях. Вихованцям православного дитячого будинку «Надія» організували похід в один із запорізьких ресторанів. Під час обіду дітлахам пояснювали, як правильно себе поводити у подібних місцях. Протягом попереднього року ми плідно співпрацювали з громадськими організаціями, благодійними фондами. Відгукуємося обов'язково на їх допомогу саме щодо соціалізації наших дітей, які сьогодні мають статуси дітей-сиріт або діти, які опинилися в складних життєвих обставинах. Саме сьогодні за пропозицією адміністрації цього закладу до нас звернулися з тематикою щодо виховання дітей, правила етикету в закладах, де користується наше суспільство, і саме нагодувати наших дітей. Дітлахів нагодували смачним та ситним обідом. У майбутньому такі акції планують проводити і для інших вихованців закладів. По-перше, дуже багато нових друзів, а по-друге, вони почувають себе якось, ну, як діти зі звичайної сім'ї, які можуть прийти у кафе, у кіно, які себе спокійно, свободно тут почувають. А їм дуже сподобалося. Деякі навіть вже сказали, що вже животики повні, вони вже наїлися. Я прихожу з друзями поспілкуватися, поїсти і повеселитися.